Важко оцінити масштаби того горя і нещастя, яке наробили російські покидьки в Україні. Вони змінили життя українців не в ту сторону, про яку вони шиплять зі своїх потворних засобів масової брехні. Безжально вбиті українці, зруйновані домівки і зламані долі. Згадуючи всі пережиті жахіття, сльози не дають сказати ні слова. Комусь стає зле. Довго. Мы приехали как? Морально тяжело, когда ты уезжаешь, бросаешь свой дом, берешь все необходимое. Харьков. Зважаючи на те, що відбувається зараз у нашій державі, розумієш, ті слова «єдність», «ми єдині», «в єдності сила», які зустрічаються майже в кожному вірші українських класиків, це не шаблонні вислови, це реальність, це сьогодення. Доказом того є українці, які проживають у безпечних містах і надають прихисток і допомогу постраждалим. Одним з таких міст є Кременчук. Як повідомляє міський голова Віталій Малецький, у нашому місті наразі перебуває 3706 людей з територій, де відбуваються бойові дії. Кожному з них надають і підтримку, і допомогу. Мы приехали из города Северодонецк. Когда начали бомбить, мы сразу собрали все, что было, и уехали, потому что у нас двое маленьких детей. Нам посчастливилось, что нам попалась женщина, которая дала нам пожить бесплатно в своем доме. Вот. И ну, как бы мы очень благодарны, что здесь очень отзывчивые люди. И ну, как бы пришли нам на помощь. Очень спасибо, они очень хорошо к нам относятся. Очень хороший город. Спасибо за помощь. Конечно, сложная ситуация. Ну, вот. Но выезжали пока благодаря нашим воинам. Коридор есть еще для донецких и луганских беженцев. Еще коридор есть. Слава Богу, и чтобы он оставался, и чтобы мы победили. Вот так. Город просто супер. Встретили. Я не ожидал, что у нас Украина такая прекрасная страна. Дуже-дуже вдячна людям, які тут звернулись душею, протягнули руку нам. Я дуже вдячна, дуже, що в дитині моїй, мені, дуже добрі люди. Російські іроди перетворили життя українців на пекло. Проте вони не знали, що Україна як той чарівний птах Фенікс, який воскресає і відроджується з попелу. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.